Доброго вечора всім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». Я з великим задоволенням представляю нашу сьогоднішню гостю, радниця голови Харківської обласної державної адміністрації з гендерних питань Юлія Сідая. Добрий вечір, пані. Добрий вечір. Юлія, ну і доволі, знаєте, такий, я б сказав, амбівалентний у вас пост. До речі, я вас вітаю, звісно, з тим, що ви його зайняли. Прекрасно, дякую. З одного боку, ну, я розумію прекрасно, що це одна з таких блок питань, який один з найбільш болючіших, хоча й з найбільш прихованих і, в принципі, неочевидних. Так? Тобто під час, коли там більшість займається питаннями, там, не знаю, виживання і так далі, бо життя у нас все ж таки доволі важке, так. Гендерні питання – це такі питання там, не те, що другорядні, а там, 5-го, 6-го і так далі порядку. Так? А як ви вважаєте, ну, в принципі, вдасться якось найближчим часом змінити цю точку зору, як на мене, упереджену точку зору, так, стосовно важливості вирішення гендерних питань, зокрема, і у Харківській області. Наскільки, ну, дійсно, це важливі, складні, актуальні питання? Знаєте, хочу звернути увагу на те, що дуже часто я стикаюся з тим, що чую, що проблеми гендеру в українському суспільстві, вони не є актуальними. І, на жаль, проблема гендерної політики, вона настільки стала такою доведена до такої гендерної паніки, бо люди дуже часто не розуміють, про що мова, і ті питання, які підіймаються, це питання в гендерної проблематиці, це питання, пов'язані з насильством, з сексуальним домаганням. У соціальних мережах ми дуже часто бачимо флешмоби різні, проблеми, пов'язані зі сексизмом, чоловічим, жіночим сексизмом, проблеми, пов'язані з гендерно-орієнтованим бюджетуванням, проблеми, пов'язані з абортами, з ЛГБТ, з фемінізмом, з політичною коректністю, з політичним лідерством жіночим. Всі ці питання, вони стосуються гендерної політики. Але важливість розуміння цього питання, вона дуже часто нівелюється, тому що ця проблема почала розвиватися в нашій країні, може, років за 5, не більше. І експерток та експертів в нас не дуже багато, щоб говорити про рівень компетентності обговорення цієї проблеми. Тому якщо мені, наприклад, опоненти говорять, що проблема гендерної політики не є актуальною, другорядною, це не тому, що так є, а тому, що люди дуже часто не розуміють ступінь актуальності цієї проблеми для України. Гендерна проблематика і гендерна політика пов'язана передусім з правами людини, з руйнуванням патріархальних стереотипів, які не задовольняють потреби сучасного українського суспільства. Я хочу навести вам приклад. Щодавно весь світ, і Україна в тому числі, стали свідками запуску ракети Ілона Маска, так, з Теслою. Скажіть, будь ласка, живучи в таких умовах, чи можемо ми ще залишатися на рівні нашої свідомості у 19 сторіччі? Ні, не можемо. Руйнування з цих стереотипів, воно поступово, бо змінювання свідомості – це процес, він не може бути дуже швидкий. І гендерна політика – це не тільки про жінок. Це і про жінок, і про чоловіків, це і про інвалідів, це і про людей, які потребують нашої уваги і допомоги. Це питання дуже актуальне для сучасності, дуже актуальне, просто повірте мені. Добре, що ви згадали власну причину, бо інколи це один зі стереотипів, що ставиться знак рівняння між феміністками, так, та тими, хто бореться за гендерну рівність, як таку. Але це зовсім інша історія, і гендер – це, в принципі, так. Я можу задати вам питання, окей, пане Володимире? Добре. От у вас я дуже багато бачила жінок-журналісток. Так. Так. І вони ведуть програми досить професійно, як, також як і чоловіки.
роки. Ви можете уявити, що завтра на роботу вони не вийдуть, ну, за яких-то причин, а, ну, тому що, наприклад, ведуть квоту, що жінкам-журналісткам не можна бути на телебаченні. Ви почуєте, ви зможете оцінити цю... Це буде катастрофа. Це катастрофа. Тобто для вас... долучення жінок до професії журналістки є такою нагальною потребою, було б, якщо... Це абсолютно природньо, як на мене, так. Це значить, що ви фемініст. Так? Тому що ви за рівний доступ жінок, журналісток, до професії. І якщо навіть зараз їх би дискримінували за ознакою статі до долучення до журналістиці, і якщо б ви перші вийшли за те, щоб їх підтримати, то це б означало, що це фемінізм. Я не хотіла б зараз говорити про фемінізм, тому що це дуже така широкомасштабна проблема, бо їх є різні типи. Угу. І класичний, радикальний, ліберальний, і навіть я нещодавно читала гламурний фемінізм. Я б зупинилася на тому, що фемінізм – це така ідеологічна платформа, де нам предоставляються рівні можливості до різних ресурсів, а гендерна політика, власне, і базується на цьому. Тому не треба боятися цього слова. Це взагалі всі відомі політики, Джастін Трюдо, французький президент, всі дуже впливові політики світу, вони є феміністами, вони не стісняються. Ну, окей, не мають ніяких... Не мають ніяких проблем з цим, так що це слово нерогательне. Окей. Ну, я зрозумів, що, напевно, проблема в тому, що складається уява про фемінізм з якихось радикальних проявів, які, власне, не відображують, ну, напевно, повної суті і повного масштабу так, цього процесу, так, а дещо спотворюють цю картину. Дивіться, ви є радницею новопризначеною, здається, останньою за порядком призначення серед усіх інших радників та радниць голови Харківської обласної державної адміністрації. Як на мене, це означає, що гендерним питанням, в принципі, буде приділятися більше уваги, і ви є тією комунікуючою ланкою між, в принципі, великим масивом тих проблем, які є у нашій області, та людиною, яка зможе їх вирішувати. І я, чесно кажучи, на вашому місці не знав, з чого почати, бо ну, настільки великий дійсно спектр питань, від якихось питань рівного доступу до роботи, рівної оплати роботи, ну і так далі, до, в принципі, тих питань, про які ви казали, там, домашнього насильства, ну і так далі. Тобто, з чого ви будете починати, як буде виглядати ваша стратегія донесення гостроти цих питань, там, може, якусь не знаю, там, підпорядкованість там, або, ну, якісь там, не знаю, чергу живу, так, з цих питань, які ви будете намагатися вирішити. По-перше, не можу зауважити, пане Володимире, про вашу обізнаність у гендерних питаннях і комплімент вашому каналу і особисто вам за це. Дякую. Щодо моєї посади, я виконую таку консультативну дорадчу функцію щодо питань гендерної рівності та просування жінок у політиці та протидії сексизму. Наразі я вважаю, що дуже важливим моментом є створити у обласній раді міжфракційну групу, яка б займалася питаннями гендерної політики та недискримінації. І коли створиться ця міжфракційна група з залученням депутатів та депутаток за вирішення цих проблем, тоді ми на власному рівні, на владному рівні зможемо вирішувати ці питання. Наразі є дуже велике питання щодо створення цієї групи. Угу. Розкрию вам секрет, що ми почали цю роботу, і, можливо, у березні вона буде створена, і це не буде просто голосливе таке лозунги або декларування принципів гендерної політики. У Харківській області вона буде працювати реально. До речі, у місті Харкові
создані. Створені вже дві групи. Вони працюють. Зараз черга обласної ради, в нас буде більше можливості для вирішення проблем, пов'язаних з гендерною політикою та антидискримінацією. А там є розуміння, я маю на увазі депутатське середовище, стосовно того, ну, власне, чим це буде група займатися і так далі? Чи нема спротиву якогось? Ні, спротиву нема, тому що всі депутати та депутатки розуміють актуальність цього, а розуміють бенефіт. Вигоди, соціальні вигоди для просування жіночого лідерства. Вже було проведено чимало консультацій щодо цього. І коли ми говоримо про те, що, наприклад, найбільш соціально-економічно розвивані країни, в них представленість жінок досягає до 50%, це прямий зв'язок. До речі, ми бачимо і Харківський регіон, який очолює у всіх рейтингах всі напрямки, така, да, так, і прямий зв'язок, тому що всі це бачать, всі це розуміють. Безумовно, консультації ми будемо надавати і щодо освіти, і щодо розуміння там різниці гендеру та фемінізму та багато іншого. Бо дуже часто, знаєте, чоловіки це депутатський корпус не тільки в Харкові, а взагалі в Україні, вони розуміють, як це важливо, і що треба за це боротися, і навіть партійні функціонери, вони запрошують жінок, і дійсно розуміють, але все ще відкрито не визнають. Тобто вони допомагають, але відкрито не признаються в тому, що є проблема. Це дуже цікаво, насправді. Так, чесно, це фіномен для мене. Що там приховувати? Ось так. А що можна, в принципі, зробити на місцевому рівні? Я маю на увазі, ну, у нас були, здається, з таких радикальних, я маю на увазі результат, з радикальних кроків стосовно запровадження гендерної рівності. Можу згадати останній виборчий закон, так, який вводив гендерні квоти, так, але це прерогатива Верховної Ради. І, ну, я так розумію, що ми тут не можемо зробити нічого, ані ввести щось подібне тут, ані скасувати те, що вже існує. І там кілька наказів, здається, по лінії Міністерства охорони здоров'я, які скасували заборону, ну, фактично заборону на професію для жінок, там перелік шкідливих професій і так далі. Так? Так. Що може зробити місцева влада в справі встановлення гендерної рівності, не знаю, кадрова якась політика чи як? Ну, по-перше, реалізувати ці закони. Це по-перше. По-друге, формувати таку освітню та культурну, таке освітнє та культурне середовище для того, щоб ця проблема була не якоюсь там далекою, абстрактною, а реальною. Тому що є багато цифр та підтверджень, які говорять про те, що це дійсно проблема дуже велика. Ну, можна, скажімо, якось, наприклад, подолати певні вже, знов-таки, традиції патріархальні, не ніде правди діти, як то кажуть, патріархальні традиції стосовно, скажімо, тих самих кадрових призначень, коли традиційно, там, не знаю, культура віддається жінкам, освіта віддається жінкам, а економіка, от тут, вибачте, так, тут будуть чоловіки. Це дуже велика проблема, дивіться, ви дуже влучно згадали це питання. Де більший ресурс, там більше чоловіків, це безумовно. Я думаю, коли запрацює ця група, і коли ми почнемо освітні програми з депутатським корпусом, тоді вже буде таке розуміння і жінок, і чоловіків щодо важливості просування жіночого лідерства. І дуже сподіваюся, що ми отримаємо якісь результати на місцях. І, до речі, ну, в принципі, у Харкові є люди, які працюють і зараз на високих посадах, жінки, які, ну, дуже класно справляються з ресурсними, як ви кажете, так, постами, там, не знаю, займаються бюджетами. Харків в цьому є такою, я називаю, гендерною столицею, тому що ми дійсно випереджаємо регіони. Знову ж таки, ми бачимо результат.
Дивіться, у нас у Харкові, я не знаю, столиця чи ні, але у Харкові, наскільки мені відомо, працює дуже багато організацій, які займаються вирішенням гендерних питань або дослідженням гендерних питань і так далі. Як будуть з ними, взагалі, чи буде з ними якась співпраця? Бо знов таки, ну, як на мене, ви є тою зв'язуючою ланкою, яка, ну, напевно, що може якось консолідувати. Є таке слово синергія зараз, так, дуже популярне, дуже, так? Дуже чи ви без цього щось таке цікаве? Ви знаєте, я хочу сказати, що я співпрацюю особисто майже зі всіма групами і хочу зазначити, що всі вони знайшли свою нішу, бо гендерна політика, вона ж дуже широка, розумієте? Ну, і всі вони знайшли свою нішу, вони працюють дуже успішно, і наразі проводяться зустрічі з ними для того, щоб вони внесли свої пропозиції для формування програми та стратегії гендерної політики Харківської області. Тому взагалі тут питань немає. У нас є така жіноча солідарність, бо, на жаль, ці громадські об'єднання дуже важко між собою, особливо, які займаються але, тим але самим. Ось тут, там, де дійсно є проблема, то ми знаходимо спільну мову для загальної мети, скажу вам так. Тобто, фактично, це така буде неофіційна рада, така громадська цих питань. Це дуже добре ви сказали. Так. І буде, моя так точно. Наскільки я розумію, буде все ж таки, ну, врешті якась програма, яка сформулює так ці цілі, етапи, трохи пізніше, але ми зробимо це безумовно. А є якась, ну, в принципі, надмета, бо знов таки, ну, ми підпорядковані взагалі-то законодавчому, вищому законодавчому органу, так ми не можемо випереджати, хоча, напевно, можемо якось, ну, через там лобіювання через наших депутатів, у тому числі, якісь там зміни в законодавстві запропонувати. Тобто, ну, в принципі, яка надмета, скажімо, вашої праці, як ви себе собі це бачите? І в мене є план, є дуже багато цілей. Я не хотіла б говорити про ціли, про плани, тому що я вважаю, що краще говорити про результати. От коли будуть результати, тому я обіцяю, що обов'язково ми з вами це обговоримо, я прийду до вас. Але що ми можемо зробити там? По-перше, це делегувати ті законодавчі ініціативи, які будуть створені тут на регіональному рівні, на рівень національний. Бо всі ті закони, які були прийняті, це робота не тільки Верховної Ради, безумовно, і не тільки міжфракційного об'єднання «Рівні можливості», вони з'явилися не звідкіль, розумієте? Вони з'явилися саме базуючись на роботі оцих місцевих осередків, суспільних організацій, жіночих ініціатив, які просували оці ідеї і врешті ми отримали результати. Добре, у нас я не можу просто не згадати про те, що у Харкові, здається, минулого року, а може вже і поза минулого року, так відбувався великий такий гендерний форум з участю перших осіб держави. Наскільки це впливає, в принципі, на те, як динамічно рухаються зміни в гендерному питанні в нашому регіоні, я не можу казати, бо, чесно кажучи, не знаю про це. Наскільки, на вашу думку, в принципі, такі заходи важливі, чи плануєте щось подібне? Ну, вже, бо то, здається, такий мандруючий формат, так? Вже він до Харкова, якщо й повернеться, то не цього року, а може навіть і ніколи. Але все одно, чи вважаєте ви за доцільне, ну, якусь там постійну, скажімо, таку платформу, такий великий якийсь форум, а саме з цих питань, щоб він був у Харкові, щоб якось впливав на нашу ситуацію? Хочу сказати, що в Харкові це був перший форум такого рівня, а потім він з'явився в Києві, зараз він буде в інших містах, і хочу сказати, поділитися радістю, що він буде другий, буде цьому році. І знов таки у Харкові. І знову в Харкові. Бо тоді казали, що він не повернеться. Хто казав? Ну, ті, хто його організовували, казали, що ні, ну, знаєте, це таки буде мандруючий у нас формат. Не знаю про таке. Буде він і цього разу. Це дуже важливо, тому що ще хочу зауважити, що коли ми звертаємо увагу світових лідерів на те, що є проблеми такі ж самі, як у Європі, у Азії, у Африці і у Харкові, і нас підтримують,
працюють на цьому рівні. Це дуже важливо. Більш того, скажу, що результатом проведення цього форуму були висновки, напрацювання тих панельних дискусій, які були проведені, і вони були запропоновані для основ законодавчої діяльності міжфракційного об'єднання «Рівні можливості». І багато законів, які були прийняті, про які ви сьогодні згадували, вони опиралися так і на результати роботи цього форуму в тому числі. Тобто це не просто зустрілися, це абсолютно така результативна. Це робота. Це дуже важка робота. Це не просто така красива картинка, де там зібралися жінки, побалакали все. Ні. Під час форуму ми дуже багато обговорювали питань, підіймали їх, потім давали звіти. Тобто це дуже серйозно. Ну і останнє, напевне, питання, бо у нас буквально пара хвилин лишається до кінця нашої програми. Ми більшою мірою зараз говоримо про діяльність громадських організацій, про вашу діяльність, про діяльність політичних партій, фракцій і так далі. А як щодо, ну, те, що називають пересічні громадяни, звичайна людина, якщо у неї виникають проблеми, які так чи інакше, на її думку, або реально пов'язані, скажімо, з питанням гендерної рівності, або насильства, яке теж має якісь там гендерну природу і так далі. Чи може людина звертатися це до вас? Тобто, чи ви собі вважаєте, що у вас така є певна, ну, не знаю, неофіційна функція захисту прав в цій сфері в нашій області? А я вам скажу, що я досить давно працюю консультанткою Національно-демократичного інституту з просування жіночого лідерства. Для мене це не буде новиною. Багато людей, буквально сьогодні я мала дві зустрічі для допомоги жінкам, які страждають від насильства. Тобто для мене ця проблема не нова, і я продовжую спілкуватися з людьми, і якщо є можливість допомагати їм. Пані Юлія, ще раз дякую за те, що ви сьогодні були гостею нашої студії. Хочеться побажати вам наснаги та успіхів у вашій непростій, як на мене, праці. Дякую вам і дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому все. Щасливо, ми будьте здорові.